кожним днем кількість хворих на коронавірус, як в Україні, так і по всьому світу, зростає. В такій ситуації будь-яка боротьба з ним допоможе подоланню пандемії. Днями Кривий Ріг отримав другу партію із 110 противірусних іонізуючих ламп. Раніше такі самі встановили у кількох медзакладах і пологових будинках міста. І там вони вже довели свою ефективність. В принципі, з тим, що ще не небольшое количество цих ламп ми маємо, тому ми їх помістили в тих кабінетах, де однозначно принимаем инфекционных больных. Что если вы ее включили в розетку, то можно не выключать 5 лет. Ее запаса облучающего эффекта хватит на 5 лет беспрерывной работы. Особливість цих іонізуючих ламп полягає в тому, що вони здатні сприяти виробленню вітаміну D і, на відміну від звичних усім кварцевих, не завдають шкоди здоров'ю тим, хто знаходиться в полі їх дії. До того, як розробку почали поставляти до лікарень, ламби протестували та присвоїли їм сертифікати якості Євросоюзу та низки наукових інститутів України. Епідситуація з COVID продовжує ухудшатися не тільки у нас в країні, але й во всьому світі. Безумовно, передача сьогодні второй партии бактерицидных ламп ультрафиолетового излучения, которые по данным разработчиков способствуют быстрому уничтожению COVID и других возбудителей заболеваний. З початку епідемії місто мобілізувало зусилля для забезпечення медичних працівників засобами захисту. З міського бюджету на подолання інфекції на даний момент виділили більше 132 мільйонів гривень. При цьому Кривий Ріг нічого не отримував з Національного фонду по боротьбі з коронавірусом. Але, незважаючи на це, медики регулярно отримують допомогу у вигляді захисних костюмів, рукавичок. Тепер їх порадували ще й такими новими гаджетами для дезінфекції приміщень. Город почав масштабну закупку і установку противовірусних ламп медицинские учреждения Кривбаса. Именно благодаря подобным лампам город Ухань в Китае победил COVID-19. Эти лампы доказали свою эффективность. Первый этап установки идет в медицинские учреждения города. Следующим этапом будет установка таких противовирусных ламп в школах, в детских садах и в общественном транспорте. Нагадаю, минулого тижня лікарням Кривого Рогу передали партію зі 100 кисневих концентраторів. Їх придбали за кошти промпідприємства та розподілять між тими медзакладами, у яких лікують хворих на COVID-19. Юлія Лелека, Перший міський.